Друзі, зважаючи великий попит з боку киян на вивчання англійської, ми вирішили продовжити безкоштовні курси англійської мови Capital English. В грудні 2015 року ми оголосили про початок реєстрації на другий семестр. 1 лютого 3 тисячі киян почнуть вивчати англійську мову, яка руйнує бар'єри, яка наближає нас ближче до Європи. Організація масово навчає англійської – це теж одна із реформ. Знання англійської мови відкриває багато можливостей для персонального, професійного розвитку. Кожного року в Україні все більше і більше роботодавців шукають людей, фахівців, які володіють англійською мовою. Знання англійської – це додатковий плюс для отримання і престижної роботи, і кар'єрного росту. І я радий, що ми продовжуємо ці курси і надаємо можливість киянам безкоштовно вивчати англійську, розвиватись і отримувати нові знання. Тому бажаю вам всім, хто вирішив вивчати англійську, good luck!